Пісня шоста. Розмова Ектора з Андромахою. Трояни й Ахеї одні уже бились, но бійка на полі довго не стихала, і вони ще довго ратищами бились, межи Семоентом і Ксантвом бігучим. Аянт Таламонів, опора Ахейська, первий подав світу, троян розірвавши, та лицаря вбивши лучшого із хтриків, вбивши Акаманта, сина Евіссора. Він його ударив у шолом хвостатий і пробив на лобі, і ратище мідне у череп устрягло, і тьма очі вкрила. Дивомет Хоробрий побив Тевхтраненка, славного Аксила, що жив у Арисві, у всяких достатках, і милий був людям, бо жив при дорозі, і всіх не цурався. Но й вони от смерті його не закрили, за його не стали, і обох побив він, його й Калісія вірного, що коней поганяв, і разом пішли вони в землю. Евривал ограбив Дриса і Охвелта, і синів русалки Есипа й Підаса, що Аварварея сплодила Воколу, а Вукол був сином царя Лаомедонта старшим, його мати Крадькома родила. І він пас і в полі полюбив русалку, і та стяжеліла, і близнят родила, но в них Мікістенко і силу і вроду знищив, і з плечей їх пообдирав збрую. Поліпіт могучий побив Астивала, Одисей Педита, родом із Перкоси, ратищем позбавив, Тевкер Аретавна, славний Нестеренко Антилох Авліра, ратищем позбавив, Гамемнон позбавив Елата з Підасу, знадцать Неоєнту, Ліїт навздогін повалив Хвілака, а Еврипіл сильний побив Мелантвія, Менелай Хоробрий захопив Адриста живцем, його коні спужалися в полі, понесли теліжку на сук мирикинний, Дишель перебили, та й самі погнались у місто за другими служащими кіньми. А то із теліжки так і хропнув видом у пильною землю. Аж тут Атрієнко, Менелай Хоробрий з ратищем наскочив, і той на колінах став його благати: «Не бий, Атрієнку, будеш викуп мати! Багато є скарбів у рідного батька, багато є міді, злота і заліза, так тобі дасть батько викуп незлічимий, як я буду живим на суднах Ахейських!» Мовив і порушив серце його в грудях, і він його слугам брався передати до суден одвести, аж йому назустріч Гамемнон володар вийшов і промовив: «Чи ж ти мене лаю? Ще будеш жаліти ворогів? А добру вони в твоїм домі пам'ятку лишили. Хай же із рук наших ніхто не виходить, і та є дитина, що в животі мами, і та не виходить. Хай усі в Ільйоні без похорон гинуть!» Мовив і порушив братове серце, бо говорив правду. І взяв він Адриста, отпихнув рукою. Гамемнон ударив його з духовини, повалив п'ятою, наступив на груди і ратище вирвав. А Нестір щодуху гукав до Аргеїв: «Братчики Данаї, Ярієві слуги! Ви вже й не лишайтесь трупи обдирати, щоб на свої судна щонайбільше взяти. Тепер лучше биймо, тоді ви спокійно трупи обдерете, мертвії на полі!» Мовив і підняв їм і душу, і силу. І вже б ті трояни от сильних Ахеїв були б в Іліоні, зморені безсиллям, якби до Енея й Ектора не мовив Елен Пріаменко, сновида найлучший: «Екторе й Енею, вам тепер і дбати за троян лікіян, бо ви єсте лучші із цілого війська до війни і ради. Станьте тут та військо в браму не впускайте, всюди зупиняйте, щоб воно не впало, до жінок та сміхом ворогам не було. І коли ви військо вспієте підняти, то ми уже станем з Данаями битись, хоч буде й трудно, так нічого вдіять. А ти йди до міста, Екторе, до неньки своєї й моєї,
Хай вона покличе молодиць троянських до храму Палладди і ключем одчинять двері до святині, і візьме найдовшу, найкращу намітку, яка є в домі її наймиліша, і покладе в ноги красної Палладди, і нехай 12 телиць одноліток обіцяє дати, як тільки Палладда помилує місто і жінок, і щадків, та нам от Ільйону одженете дієнка, буйного вояку, гонителя злого, що знать із Ахеїв самий найсильніший. Не так ми боялись і того Ахілла, що богиня, кажуть, сплодила як сього, ніхто з ним не може силою рівнятись. Промовив, і Ектор брату не перечив. Зараз із теліжки скочив із оружжям, ратищами брязнув і пішов по стану до бою будити. І бій підійнявся. Трояни вертались, двигались к Ахеям, а ті отступали, побій залишали. Здавалось, безсмертний із ясного неба до Троян спустився, так вони вертались. І гукнув к Троянам Ектор Шоломенний: «Славні є Трояни, помагачі дальні! Будьте ж молодцями, сили не спадайте! А я оце піду в Іліон порадить, щоб старшина наша з вашими жінками молилась і дари богам обіцяла!» Мовив, і пустився Ектор Шоломенний, аж йому по шиї та по ногах билась та чорная шкура, що щит обшивала. А Главк і Полохів з Тидієвим сином уже виступали, готові битись. І тільки почали до себе зближатись, первий обізвався Дивомит Хоробрий: «Хто ти, небоязкий із смертного люду? Бо я тебе в бою не видав ніколи, а тепер ти, бачу, всіх опережаєш, що на моє довге ратище виходиш. Тоді ти нещасних, що йдуть проти мене, коли ти безсмертний і прибув із неба. Бо я із богами битися не буду, бо й син Дереванта, лікорох могучий, зате не мав віку, що з богами бився, що напав на мамок бога Дивониса і гнав їх по нісі, аж китяги винні вони погубили. Так він їх батожив ременем воловим. Дивонис от страху аж у море скочив, і вже його Хетта втішила, так тяжко він перелякався. Зате й повстали всі боги спокійні, і його Кроненко осліпив, і жив він мало, бо спротивів всім богам безсмертним. Так і я з богами битися не хочу, а коли ти смертний і живишся хлібом, так іди скоріше, з смертею зійдешся!» Аж син Іполохів до його і мовив: «Що тобі, Тидієнку, про мій рід питати? Як листя по лісі, так люди на світі один лист од вітру опаде, а другий дерево пускає, весна розвиває. Так і ми, той гине, а той виростає. Но коли питаєш, то я тобі й скажу, щоб і ти знав рід мій, відомий для многих. Єсть город Ехвіра в закутку Аргеї. Там колись Сизихв був за всіх наймудріший, Сизихв Еоленко, і мав сина Главка. А Главко мав сина того Валерхвонта, що був і хороший, і до всього вдатний. Та Прит зазломислив, його з дому вигнав, бо зі всіх Аргеїв він був заможніший. І дій йому всіх їх під ціпком поставив, а то була в його цариця Антія. Вона й забажала з молодим обнятись, тільки Валерхвонта на те не склонила і стала цареві на його брехати. Чи сам умри, Прите, чи вбий Валерхвонта, що бажав зо мною насилом обнятись?» Мовила, почув він, і жовч його взяла, та вбити самому серце не дістало. Так він його з листом послав у Лікію, а лист написав він на склеєній дошці і післав до тестя, щоб там його вбито. І пішов він з богом у тую Лікію, прибув до Лікії текучого Ксанхту. Володар лікійський прийняв його щиро. 9 день він учив і поволу різав, но коли зірниця 10 я встала, він і став питати, чи немає в його яких-небудь листів от зятя, от Прита. І тільки пробіг він зятеєві листи, враз йому химеру повелів убити, що її не люди, а боги родили. Бо то з чола лев був, і ззаду дракон був, збоку коза була,
і вогнем пишала. Ну і ту побив він, на богів оддавшись. Удруге ходив він з солімами биться. І то казав, бійка найтяжча я була. Втретій раз побив він сильних амазонок. А коли з побою назад повернувся, лучії з лікіян засіду зробили на його. Но й тії назад не вернулись. Усіх перебив їх Валерхвонд Хоробрий. Тогді цар дознався, що він божий щадок. Оставив при собі, видав свою дочку і дав половину царської поваги. А лікійці дали найкращого поля, що мав де орати й садки осадити. І в його родилось два сини і дочка – і Поллох, і Сандар, і Лаводамія. Та Лаводамія, що з дієм обнялась, і от його мала сина Сарпідона. Но він напослідок богам опротивів, і він одинокий по степах Ахейських блукав і боявся сліду чоловіка. Син його Ісандер згинув од Ярія, як ходив хоробрий з солімами биться. А тою гнівів була Артемида. Но і Поллох живий, він мене і сплодив, і послав у Трою, і наказав дуже, щоби я храбрився, опереджав других, та щоб не соромив батьківського роду, лучого в Ехвірі і в цілій Лікії, з такого я роду і з такої крові. Мовив і пом'якшав дивомит хоробрий, ратище усунув у землю родючу, і мило до главка почав говорити. Та ти ж мені давній батьківський знакомий, бо і найповажний так раз Валерхвонта 20 днів у себе приймав як гостя, і вони друг другу гостинного дали, і ней так дав тому пояс червонястий, а Валерхвонт тому чарку золотую, я її вдома ідучи оставив. Тоді я не знаю, бо я ще малив був, як гинуло в хтивах Ахейське військо. Так будьмо знакомі, я в тебе в Аргеї, ти в мене в Лікії, коли я там буду, а тут і на звалках друг друга минаймо. Много є для мене троян та посильних бити, кого Бог дасть, і ноги нагонять. Много є й Ахеїв бити, кого хочеш. Даваймо ж мінятися на нашій збруї, щоб відали люди, що ми не чужії. Мовили і разом з коней позлізали, взялися за руки, клятвою поклялись. І поміг Кроненко главку з Дивомидом поміняти збрую золоту на мідну, збрую стоволову на 9 волову. Тільки прибув Ектор до Скейської брами, його обступили жінки і дівчата, і стали питати за синів, за братів, за милих, що він їм до богів молиться радив, бо на многих лихо наступало. А тільки прибув він додому Пріама з різними дворами, бо у йому було 50 теремів тесового камню, один край другого, де сини Пріама ночували ночі з рідними жінками. А для дочок також насупротив було 12 теремів з тесового камню, один край другого, де зяті Пріама ночували ночі з вірними жінками. Там його зустріла його мати рідна, ідучи до дочки, милої Лавдики. І за руку взяла, мовила й питала, «Чого прийшов сину, чого бійку кинув? Мабуть, напирають злюючі Ахеї, хочуть місто взяти?» І в тебе на думці піти аж до замку дію помолитись. Так піжди, я піду, вона тобі вточу, та полиєш дію і другим безсмертним, та й сам підкріпишся, коли вип'єш краплю. Воно поселяє, коли хтось змориться, так як ти зморився, б'ючись за родину. Аж до неї мовив Ектор Шоломенний. Не йди, моя мати, вина доставати, воно отуманить і сили позбавить. Не смію і дію брудними руками вино проливати. Гріх тому й молитись, хто так осквернився кров'ю і розбоєм. А збери тиненько молодець поважних, та піде з кадилом до храму Палладди. І візьме найкращу, найдовшу намітку, яка я є в домі тобі наймиліша. І покладе в ноги красної Палладди. Та ще й 12 телиць одноліток, да ти обіцяйся, як тільки Палладда помилує місто. І жінок, і щадків. Та нам от Ільйону оджене Тед'єнка, буйного вояку, гонителя злого. Так ідеш тиненько до храму Палладди, а я оце піду Парія покличу,
коли він послуха, земля б його взяла. То якусь погибель викохав Олімпський для Троян, Пріама і всіх його щадків. Коли б то він живо в невид провалився, так, може, забув би і я своє горе. Промовив, і мати скликала служанок. І вони по місту молодець збирали, а вона ступила у терем пахучий, де в неї лежали намітки седонські, що їх Олександр вивіз із Седону по тій дорозі, море перепливши. По як її вивіз славною Елену. Із них для Палладди Екава і взяла одну, що найкращу, найбільшу намітку, що як зоря сяла, на споді лежала. І пішла, і з нею пішли молодиці. І тільки прибули до храму Палладди, зараз їм Хтеона, Кісієва дочка, жінка Антенора двері очиняла, бо вона в Палладди була попадею. І ті до Палладди руки підійняли, а мила Хтеона узяла намітку, поклала у ноги красної Палладди, і дієвій дочці почала молитись. «Палладдо, богине, оборона наша, зломив Дивомида ратище і дай так, щоб він упав ницю під скейські брами. Ми ж тобі 12 телиць одноліток дати обіцяєм, як тільки ти волиш помилувати місто і жінок і щадків». Благали, та дарма, не чула Палладда. А поки благали дієвою дочку, Ектор уже к дому прибув Олександра, що сам Олександр із теслями строїв, які були лучші у Трої родючій, і мав тепер терем, і хату, і сінни в замку, по сусідству Ектора й Пріама. Ступив туди Ектор, ратище у його ліктів 11, і на нім високо остріє блищало, і золота рихва. Глянув, той ладнує збрую у світлиці, приміряє щити і броні, і луки. А Елена також круг своїх домашніх сидить і роботи слугам назначає. І поглянув Ектор, та й почав соромить. «Не впору, небоже, жовч тебе напала! Люди помирають коло стін високих, б'ючися! За тебе і війна, і бійка місто обгорнула, а й ти б того лаяв, якби хто при тобі од бою ховався. Іди ж, поки місто попелом не сіло!» Аж до нього мовив красний Олександр. «Екторе, ти можеш мене попрікати, но я тобі кажу, і дай мені віру, що я не із жовчина Троян, не з гніву сидів у теремі, а хотів потужити. Тепер мене жінка знову вговорила, щоб я ішов битись, і мені здається, що все лучше буде, замога зміниться. Пожди, а я зараз збрую одягаю, або йди, а я вже поспішу дігнати». Мовив, та не мовив Ектор Шоломенний, аж стала Елена до його казати. «Дівере, невинний остилої суки, коли б мене в той день, як мати родила, ухопили вітри та занесли в гори, або мене у море кинули глибоке, щоб я потонула, і сього б не було. Або коли боги стільки лиха дали, так був би принаймні чоловік добрящий, і чув би наругу та обриду людську, а сей і не чує, і чути не буде, і зате він певне колись поплатиться. Дівере, ходи лиш та присядь на кріслі. У тебе на думці велика є праця, і за мене, суки, та за Олександра, бо нам така доля випала одія, щоб ми і нащадкам сміховиськом були». Аж до неї мовив Ектор Шоломенний. «Не каже сідати, не сяду, Елено. Мене думка тягне до Троян нужденних, що там ждуть на мене. Його лишень живо виряджай, та хай він і сам поспішає, щоб йому зо мною в городі зійтися. А я іще маю додому забігти, глянуть на домашніх, на дитя, на жінку, бо хто те є знає, чи буду я живий, чи, може, прийдеться згинуть од Ахеїв». Промовив, і вийшов Ектор Шоломенний, і живо прибув він до свого будинку, та вдома не було його Андромахи. Вона з малим сином і з мамкою разом стояла на башті у сльозах і стонах. Подивився Ектор, що жінки немає, і став на порозі, і слуг запитався. «Скажіть мені, слуги,
по щирій правді, куди Андромаха вийшла із будинку? Чи вона в Зовицьде? Чи вона в невісток? Чи вона у храмі сильної Палади, де наші троянки богиню благають?» Аж ключниця вірна до його озвалась. «Коли тобі правду, Екторе, сказати? Вона не в Зовицьдесь, вона не в невісток, вона і не в храмі сильної Палади, де наші троянки богиню благають, а вона на башті високій Ільйонській, вчула, що Ахеї троян побивають, і враз полетіла, ніби божевільна, до стіни, і мамка дитину понесла». Мовила, і Ектор пішов собі з дому по старій дорозі, по вулицях битих. І тільки достався до Скейської брами, де вже йому було в поле виходити, аж йому назустріч вийшла його жінка, славна Андромаха, дочка Етивона, що мав і поплаку, та ще й поплацькі хтиви, і царем був славних кілікійців. Його рідна дочка за Ектором була, вона і зустріла. Коло неї нянька на руках держала малую дитину, як ясною зорю. Ектор свого сина називав Скамандром, но люд царем міста, бо Ектор один лиш і рятував місто. І він задивився, сином любувався, а жінка стояла у сльозах, а далі руку його взяла, мовила і сказала: «Згубить тебе сила! Не жаль тобі, милий, дитини малої і бідної жінки, що вдовою стане? Ахеї зберуться, уб'ють тебе, милий, а мені без тебе в землі лучше бути, бо вся моя втіха, коли ти загинеш, одна туга буде. Нема в мене батька, ні рідної неньки, батька збавив віку могучий Ахілло, як він узяв місто славне Кілікійське, муровані хтиви, убив Етивона, і збруї не грабив, серця не дістало, і спалив він тіло у пишній збруї, могилу насипав, а дієві дочки в'язнів насадили, горнії русалки. Було там у мене і семеро братів, в один день і тії у неведа стали. Усіх перебив їх Ахілло могучий, взявши на стада їх волові й овечі. Неньку мою рідну, пілакську царицю, взяв було до стану скарбами другими і за тяжкий викуп випустив на волю, та її удома Артемида вбила. Ти тепер у мене і батько, і ненька, ти і брат мій рідний, ти і муж мій вірний. Змилуйся, не кидай дитя сиротою, мене удовою, останься на башті. А все своє військо постав коло смокви, де стіна низькає, і перелаз легкий. Туди уже тричі приступом кидались, обидва аянти і домень хоробрий, могучий Тедієнко і два Атрієнки. Чи їх божевільний на те надоумив, чи, може, їм серце про те є сказало?» Аж до неї й мовив Ектор Шоломенний: «Я то, моя мила, і сам те я бачу, та стид мені буде троян та троянок, коли я, мов хирний, тікатиму з бою. Серце не позволить, бо я таки вмію небоязним бути і битися первим за славу Отцеву та за свою славу, бо бачу я день той і умом, і серцем, коли прахом ляже і Ліон набожний, і Пріам воївний, і народ Пріамів. Та не так я серцем за троян болію, за саму Екаву і царя Пріама, і за братів рідних, що много їх сильних перед ворогами прахом полягає, як за тебе, мила, що тебе Ахеєць поведе і вольний світ тобі закриє. І ти у Аргеї будеш хустки ткати та воду з Міссіди або з Іперії з нудьгою носити в неволі тяжкії. Сплачешся, а ворог погляне та й скаже: «Се Ектора жінка, первого звитяжця у троян, що з нами за Іліон бились. Скаже, і на тебе спаде друга туга, мужа повернути, неволю позбути. Но хай мене криє земля сировая, як маю я плач твій та неволю бачить». Мовив і наставив руки до дитини, аж дитина з криком клону притулилась, на руках у мамки, батька не злюбила. Спужалася міді і кінського чуба, що його з шолома страшно опускався.
усміхнувся батько і рідная мати. І зняв собі Ектор із голови шолом, і поставив шолом на землю родючу, поцілував сина, взяв його на руки і враз помолився всім богам і Дію. «Дію і боги всі, дайте, щоби син мій, як і я був первим у троян і сильним, і таким хоробрим, і в Ільйоні рядив, щоб люди казали, як буде йти з бою, а ще лучший батька, а він нехай з бою добичі приносить та радує матір». Промовив і жінці передав дитину, і жінка долона дитя притулила сміхом та сльозами, і жаль йому стало, і обняв він жінку, і до неї мовив: «Не плач, моя мила, як часу не буде, ніхто мене милок не виду не справить, а буде, так долі ні злий, ні хороший ніхто не об'їде, хто родився тільки. Ідеш ти додому, гляди свого діла, прясниці та крісен, розкажи й слугам займатися ділом, а бійки доглянуть лицарі ільйонські, і я уже з ними». І промовив Ектор, і шолом хвостатий підійняв, і жінка пішла до будинків, і все озиралась, сльози проливала, а тільки прибула до пишних будинків Ектора, де много слуг на нього ждало, вона усім слугам жалю наробила. Вони, як по мертвім, по живім ридали, бо вже й не ждали, щоб він повернувся і от рук ахейських в полі не загинув. Та не ждав і парій у домах високих, живо одягнувся у мідною збрую і пішов, отдавшись на бистрії ноги. І як кінь стаєнний, гладкий на оброці, обірвавши повід, летить через поле, бо привик купатись у річці бігучій, і шия басує, і грива далеко на спину спадає, а він, гордопишний, летить через поле до кобил та паші. Так парій Пріамів з вершини Пергаму збруєю, мов сонцем блискаючи, сходив, і ногами живо поступив веселий, і нагнав він живо Ектора. Він близько був до того місця, де з жінкою мовив. І першим до його мовив Олександр: «Мабуть, тебе, брате, трохи задержав я, не поспів упору, як ти мені радив». Аж до нього мовив Ектор Шоломенний: «Правда, милий брате, тебе серед бою ніхто не погубить, ти таки хоробрий, но ти все не дбаєш, не хочеш, і в мене серце замирає, що ті трояни, що за тебе б'ються, бридяться тобою. Ходім, а про те є послі поговорим, як дій нам поможе богам віковічним спокійною чашу поставити вдома та вигнати з Трої ахеїв завзятих».